15:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. 2675 людей захворіли за минулу добу на коронавірус в Україні. Померли 26 пацієнтів, одужали 672. Найбільше інфікованих у Києві – 275, на Харківщині – 245, на Львівщині – 201, у Тернопільській та Хмельницькій областях – по 192 недужих. На Прикарпатті школярі вперше з березня сьогодні сіли за парти. Івано-Франківськ та кілька інших міст нарешті вивели з червоної епідзони. В обласному центрі до навчання повернулися майже 32 тисячі учнів. Харків у помаранчевій епідзоні. Тут кілька днів тому недужих на ковід почала приймати 25-та міська лікарня. Однак медиків бракує, а обласна інфекційка, головний заклад для прийому хворих на ковід, переповнена. Там зайняті всі реанімаційні ліжка. Добудувати додаткову реанімацію до кінця вересня, як обіцяли в обладміністрації, місто не встигає. Цього тижня вже ми отримуємо кінцевий проєкт і відомовлення на експертизу, і також там буде збільшено фінансування. 1 жовтня ми очікуємо сесію обласної ради, і до тих коштів, які ми отримали з державного бюджету, також додамо кошти обласного бюджету, і сподіваюся, тоді до місяця, можливо, 40 днів, 45 виконати ці всі роботи. В Миколаєві спалах коронавірусу серед священників. За два тижні до лікарні потрапили шестеро служителів Московського патріархату. 31-річний священник помер. Скільки священнослужителів на самоізоляції чи лікуються вдома – невідомо. Щоденні служби в церквах, твердять священники, скасовано. Лише сьогодні через свято Різдва Пресвятої Богородиці зробили виняток. На службі було чимало вірян, багато без масок. На вулиці на миропомазання люди шикувалися без будь-якого захисту. Про спалах у храмах віряни не знали. Якщо в масках і те саме, то ще нормально. Все одно мероприятия должны, люди живые, жизнь проходит, и мы будем радоваться всему. Что Господь Бог даст, то и будет. У нас вот недавно был День города, и отказались от концертов. В принципе, к этому я поддерживаю. А чего его бояться? Обычный вирус, как по мне. «Укрзалізниця» відновила посадку пасажирів у містах, які вийшли з червоної зони. Продаж квитків уже розпочався, отже сісти на потяг знову можна з таких станцій: Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Ізмаїл, Дубно, Новоселиця, Коломия та Клевань. Нагадаю, спеціальна державна комісія змінила епідемічне зонування в Україні за рівнем поширення ковід. Ці міста перейшли із червоної до більш м'якої помаранчевої зони. Нове зонування почало діяти від сьогодні. Затори на пункті пропуску Виступовичі – це кордон із Білоруссю. Великі черги як на виїзд, так і на в'їзд до України застрягли, за даними наших журналістів, з 1000 вантажівок. У сірій зоні водії перебувають вже кілька днів. Чому такі затори? Сергій Сілін на місці розбирається і зараз до нас приєднується в ефірі. Сергію, доброго дня. Отже, чекаємо від тебе подробиць з приводу ситуації. Вітаю, Настя, доброго дня всім українцям. Ми зараз справді знаходимося у Житомирській області, недалеко від прикордонного контрольного пункту Виступовичі. І зараз ви бачите траса, якою зазвичай дуже часто курсують вантажівки, але зараз їх кількість збільшилась набагато більше, оскільки був закритий контрольно-пропускний пункт у Нових. Так, і саме зараз ми можемо сказати, що на під'їзді до контрольно-пропускного пункту ми нарахували до 500 автомобілів. І чому саме склалася така ситуація, нам розповів керівник цього контрольно-пропускного пункту. Прошу. Навантаження на даний момент на 70% більше, ніж зазвичай. Це і спричинено тим, що фактично не в змозі пропустити таку кількість транспортних засобів, які є на даний момент. На виїзд з України приблизно 200-230 вантажних автомобілів, на в'їзд в Україну приблизно до 500 вантажних автомобілів. Водії, які скупчилися з боку української сторони, кажуть, що чекають тут вже понад дві доби і, звичайно, не задоволені такою ситуацією, адже у них закінчується і їжа, і вода. Місцеве кафе, до речі, поблизу КПП вже виконало, мабуть, місячну норму, але й ми приїхали не з пустими руками і роздали від каналу трохи води і смаколиків водіям, які потерпають і від спраги, і без їжі. Вода нету, кушать нету, туалет нету, душ нету. Проблема.
там магазины вот у селе, мы вчера его целый день проходили, ну, проезжали. Вот там практически нету хлеба только. Але найскладніша ситуація насправді склалася між кордоном Україною та Білорусію. Там 15-кілометрова сіра зона, і склалося так, що там саме найбільше автомобілів, які потерпають, оскільки в них немає змоги ні вийти до магазину, не скористатися душем, ну навіть придбати десь якоїсь води. Деякі водії кажуть, що вони чекали понад 3-4 доби. Прошу. Почти четверо суток переходили. По 200, по 500 метров в день, ну, когда 2 километра, то есть очень плохо, как бы. Жесть. Да, да, да. И ни продуктов, ни организации, ничего, как бы, ни информации, ну, вообще, что происходит. Как бы люди все на панике, нервные вообще, друг другу чуть ли там не конфликты происходят. Ну і як нам кажуть тут на контрольно-пропускному пункті, вирішитися така ситуація може лише тільки, коли відкриють пункт у Нових Яриловичах. Адже пропускна спроможність просто, ну тут не можна пропустити таку велику кількість автомобілів. Настя? Дякую, Сергію. Сергій Сілін, наш кореспондент, про затори на кордоні із Білоруссю. Також величезні черги на Закарпатті через перед пунктом пропуску Лужанка на українсько-угорському кордоні. Люди, щоб потрапити в Угорщину, чекають по 6 діб. В жахливих умовах, без бралень, води, між купами сміття. Замість туалетів – кущі, вмиваються на заправках, при дорозі їдять, що перепаде. Наразі у черзі майже 350 легковиків та мікроавтобусів. В заторі рейсові автобуси. До пандемії коронавірусу на Закарпатті діяло 11 пунктів пропуску, тепер лише 5. Черга виникла ще через поглиблений контроль з боку Угорщини. Їхні прикордонники довго і ретельно вивчають всі документи, які підтверджують право на в'їзд. Серед основних – дозвіл на проживання або роботу. Досі тут кордон за добу могло перетнути до 3000 легковиків та мікроавтобусів. Тепер лише 600. Умов нет ніяких. Нету ні біотуалетів, ні стенду інформаційного. Спрашиваем, что там, как там, когда будут пускать. Говорят, этим с той стороны не пускают. Документы мають бути лише оригинальні. Угорські прикордонники можуть здійснювати запити або ж телефонні дзвінки чи в отель, куди їде та чи інша особа. На передовій російські окупанти знову порушують домовленості. За півночі двічі атакували, обидва рази біля Мар'їнки. Стріляли у напрямку українських позицій зі стрілецької зброї та з гранатомета, які пристосовані для використання мін. На щастя, бойових втрат немає. Минулої доби терористи теж обстріляли українських армійців. Сполучені Штати закликають Росію деокупувати Крим, відступити з Донбасу та припинити агресію проти нашої держави. З таким закликом до Кремля в Міжнародний день миру звернулася тимчасово повірена у справах США в Україні Крістіна Квін. Вона наголосила, Росія повинна звільнити всіх українців, яких вона незаконно ув'язнила. Поки Росія не припинить конфлікт, який вона спричинила та підтримує на Донбасі, і повністю не вийде з Донбасу та Криму, українці не можуть насолоджуватися миром, на який вони заслуговують. Білоруси продовжують боротьбу проти диктаторського режиму Лукашенка. Напередодні на марш справедливості в Мінську вийшли більше як 100 тисяч людей. Силовики розганяли протестувальників. У столиці Білорусі затримали понад 130 активістів, у регіонах більше півсотні. Лукашенко на поступки не йде, за стіл переговорів сідати не збирається і у всьому звинувачує Захід. Наталя Луценко розповість. Майже два місяці так проходять вихідні у Білорусі. Напередодні увесь Мінськ та регіони знову на багатотисячних протестах. Люди вийшли на марш справедливості. Білоруси хочуть нових президентських виборів, а перемогу Олександра Лукашенка, який керував країною 26 років, вважають сфальсифікованою. Водночас сам батько результати голосування вважає чесними. Політик переконаний, що сотні тисяч білорусів вийшли не за власної волі, що ними керують із Заходу. У списку ляльководів і Україна Лукашенко розповідає, що протестувальникам за мітинги навіть платять.
Все это полная чушь. Мне никто не платит, никогда в жизни никакой суммы ни я, ни мои друзья не получали. Это абсолютная ерунда и ложь. А насчет представителей, понимаете, как только у толпы, как они говорят, появится какой-то лидер, его немедленно посадят, что произошло с Бабарико и Тихановским. Собственно, это и есть кандидаты в президенты. Вот с ними и можно садиться за стол переговоров. Поки за стіл переговорів білоруська влада з опозиціонерами не сідає, місцеві свій тиск на владу не припиняють. А от силовики нині вже озброєні автоматами Калашнікова, чого раніше не було. У Бресті на мітинг відбули сутички між ОМОНом та демонстрантами. Правоохоронці застосували сльозогінний газ, стріляли у повітря. Мітингарів затримали дуже брутально, пишуть місцеві журналісти. Загалом арештували на вихідних понад 200 осіб. Тим часом лідерка опозиції Світлана Тихановська не позиціонує себе президентом у майбутньому. Про це заявила в інтерв'ю виданню РБК. Шукає підтримки у Росії і вважає, що майбутній президент Білорусі розмовлятиме з Кремлем на рівних. Все-таки Владимир Путин – мудрый руководитель. Он же понимает, что все, что говорится, это фантазия одного человека. И он понимает, что мы всегда говорили, что открыты к диалогу. И мы никогда не поворачивались спиной к России. Я имею в виду белорусский народ. Мы дружественные страны. Мы хотим такими оставаться. Утім, наприкінці інтерв'ю Тихановська уточнила, що вона так висловлюється, адже вивчила основи дипломатії. Хоча й розчарована тим, що Путін дослухається до Лукашенка, а не до білоруського народу. Наталя Луценко, Факти, ICTV. На Черкащині двоє десятків чоловіків зі зброєю хотіли захопити поле і зібрати врожай замість його власників. Рейдерський збір кукурудзи зупинила поліція. Сталося це у селі Калинівка. Нападники погрожували зброєю і стріляли. Правоохоронці вилучили комбайни, вантажівки, зброю і набої. Розпочато кримінальне провадження. Зловмисників можуть ув'язнити на 12 років. 272 гривні – такий штраф виписала Держекоінспекція Харківському Коксохіму на їдкі викиди. Цього підприємства харків'яни скаржаться понад 8 років і навіть судяться з ним. З'ясовувати, наскільки викиди перевищують допустиму норму, під час перевірки інспектори не змогли, бо завод взагалі не має дозволів на викиди. До того ж, підприємство нелегально використовує воду для гасіння коксу. У парах, що викидають у повітря, санильна кислота, двокис сірки, бензол, фенол, вміст шкідливих речовин перевищує норму в 10 разів. Через це, впевнені харків'яни, в них почастішали випадки астми, хвороб бронхів, онкології. Власником заводу є Сбербанк Росії. Його новим орендатором – компанія «Новомед», керівництво якої пов'язують із оточенням сина президента-втікача Олександра Януковича. Містяни створили на сайті петицію і вимагають у президента припинити діяльність підприємства. Екомобіль, що збирає відсортоване сміття, з'явився на вулицях Вінниці. Він заїздить практично на кожну вулицю і зупиняється біля кожного будинку. До нього можна принести макулатуру, ПЕТ, пляшки, пластмасу, металобрухт, плівки та акумулятори. Все це потім відправляють на переробку. До створення такого екомобіля готувалися півроку. Зароблене за продаж сировини організатори планують витратити на озеленення міста. Класна ідея. Я дуже рада, що взагалі у нас буде така можливість нікуди не ходити, не шукати ці пункти прийому вторсировини, не викидати в такі контейнери загальні. Ми хочемо зменшити кількість сміття на полігонах. Для цього ми створили такий от симпатичний переїзний екомобіль, який зможе приїжджати до вінничан під їхній під'їзд. Ринок нерухомості оговтується після жорсткого карантину. Ціни повертаються до рівня минулорічної зими. Нинішні карантинні обмеження на вартість житла вже не впливають. Повернулися студенти, люди з відпусток. Осінь – традиційно гарячий сезон на ринку нерухомості. Який він в період коронакризи? Скільки коштує оренда квартири в столиці? І чи буде далі зростання? Факти аналізували. Навесні та влітку оренда квартир дещо здешевшала через карантин. Студентка Настя ще встигла зняти житло у той період. Бюджет був 5 тисяч, це максимально, від 3 до 5. Ну, зараз я винаймаю кімнату за 3500. Зараз ціни на оренду житла зросли до рівня зими цього року. Однокімнатна квартира поруч з метро у столиці коштує 9-10 тисяч. Помешкання далі від метро обійдеться у 7-8 тисяч. З поверненням студентів на навчання ця сума може збільшитися на 5-10%.
Повертаються дійсно студенти, повертаються люди з відпусток, переглядають вже свої вимоги до житла, хтось змінює, можливо, роботу після відпускного періоду. Тому осінь традиційно була таким гарячим сезоном. Немає жорстких обмежень, люди працюють, люди можуть винаймати житло і щось планувати на майбутнє. Схожа ситуація і на ринку офісної нерухомості. За час карантину офіси здешевшили на 20%, йдеться в звіті консалтингової компанії NAI Ukraine. У деяких випадках орендну плату взагалі скасували. Ми сказали нашим резидентам, що, ребята, ми з вами, тому ми вам предоставляємо орендні канікули. І саме тому, мені здається, ми змогли вирости, да, і наша загрузка зараз порядка 80%. На карантині деякі компанії перейшли з традиційних офісів у коворкінги. Замість того, аби знімати все приміщення, тут платять за робоче місце. З точки зору порівняння з офісними приміщеннями, якщо брати офіс, то, мабуть, приблизно відсотків на 20-30 дорожче користуватися коворкінгом, але ми не несемо, так би мовити, таких моментів, що нам треба інвестувати довгостроково в купівлю нерухомості або в ремонт цієї нерухомості. Фахівці з нерухомості кажуть, що ціни повернуться до рівня лютого-березня і далі зростати не будуть. Єдине, що може вплинути на ринок, це нова хвиля карантину. Люда Корнієвич, Юрій Грядовкін і Володимир Коваленко. Факти ICTV. Міністерство юстиції продає колонії. Ідея така – старі в'язниці, розташовані в привабливих і центральних районах міст, пустити з молотка, побудувати нові за межами населених пунктів чи у промзонах. За 10 років планують продати близько сотні колоній. Першими містами, де ідею впроваджують, стали Ірпінь та Одеса, розповідає Назар Бурхан. Отак вони нацрозвой, отак вони роблять в лагері, що хочуть, отак мужики страдають, вони розбивають голови. 27 травня минулого року ув'язнені незадоволені умовами утримання забарикадувалися в одній із дільниць Одеської 51-ї виправної колонії. Протести та масові заворушення тривали тиждень. Вгамувало в'язнів спецпризначенці. Під час сутичок згоріло кілька будівель. Після бунту колонію розформувало, а в'язнів привело до інших пенітенціарних установ. Нині про непокору у в'язниці нагадує лише ось цей спалений автомобіль. У Міністерстві юстиції України вирішили, що ремонтувати колонію задорого, тож територію продадуть. Усього 6 гектарів. Це вже друга пенітенціарна установа в Україні, яку виставляють на відкритий електронний аукціон «Прозоро». Нині оцінюють балансову вартість закладу. У майбутньому Мін'юст планує і далі продавати українські колонії. Загальна кількість установ у нас 142. Продаватись протягом наступних 10 років буде десь близько сотні об'єктів. Але, знову ж таки, точна цифра, точний план-графік ми зробимо лише після того, як пройдуть перші аукціони, ми зрозуміємо, скільки коштів ми можемо виручити. За програмою Мін'юсту будівлі, розташовані на привабливих територіях, продадуть. Натомість зведуть нові, але вже за містом чи в промисловій зоні. Одеська колонія розташована неподалік центрального району Приморського. Поруч швидкісна дорога, до моря автівкою 20 хвилин, а навпроти кладовище, слідчий ізолятор та військова частина. В європейській практиці там многофункціональні там якісь комплекси з'являються, тобто не монофункція там жилье, допустимо, а там і торговля, і офіси, і жилье в якомусь об'ємі, щоб життя на цій території не замирала, ну, в течение суток. А ще в Європі та Америці дедалі популярніше переформатування колишніх в'язниць у готелі. Наприклад, Liberty Hotel у Бостоні частину камер перетворило на фешенебельні номери, інші на ресторани та бутіки. В Одесі ж, найімовірніше, кажуть експерти, на місці колонії з'явиться новий житловий комплекс. Якщо це будуть високі свічки по 24 етажа, звісно, стоимость квадратного метра буде дешевле. Якщо це будуть невисокі етажності, від 8 до 12 етажей, тоді стоимость може доходити до 850 доларів за квадрат. До такої реновації одесити ставляться неоднозначно. Ці речі повинні якось обговорюватися не в якомусь тиранічному такому одному порядку, да, а з жителями міста. Аукціон із продажу території колонії почнеться вже в жовтні. Частина вторгованих грошей залишиться в Мін'юсті, а решта піде в бюджет. Назар Бурхан, Владислав Круглов, Вадим Мірза, «Факти ICTV». Американці намагаються загасити потужні лісові пожежі на заході Сполучених Штатів. Лише в Каліфорнії горить мільйон гектарів. Із 20 найбільших пожеж за всю історію штату 5 сталися цього року. Науковці нинішню стихію вважають однією з найагресивніших. Дерева вигорають із корінням. Нагадаю, в середині серпня вогонь охопив Каліфорнію, а також ліси штатів Орегон та Вашингтон. Знищені унікальні рослинні заповідники. Вогонь дійшов до міст, зруйновані тисячі будівель. Вже 29 людей стали жертвами пожеж, а рівень повітря у цих штатах
впав до якості найзабрудненіших мегаполісів Китаю та Індії. В Україну повертається тепло, хоч нині прогнозують ночі холодними, але в день від сьогодні до кінця тижня буде сонячно і 25 тепла. Без опадів по всій території країни, тож цей тиждень ідеальний для прогулянок на природі, бо вже з понеділка синоптики передбачають дощі. «Укрпошта» презентувала 6 нових марок із серії «Маяки України». Один із них – Станіслав Аджегольський у Дніпровському лимані. Збудований 110 років тому за проектом інженера Шухова, він є одним із 20 найвищих у світі. Маяк стоїть на кам'яному штучному острові і вказує шлях із моря до Херсона. Хто його доглядає, знає Олена Горячева. «Маяки України» відтепер на поштових марках. Нову серію презентували на найвищому в країні Станіслава Джегольському маяку. Блок із 6 марок на спеціальному конверті представники Держгідрографії та «Укрпошти» погасили посеред Дніпровського лиману. Два, три, поїхали. Нові марки продовжують серію, започатковану 10 років тому. Уже випустили зображення 18 із 85 маяків України. Серія отримала нагороди на міжнародних конкурсах найкращих поштових марок. Ця марка, вона 25 тисяч екземплярів, і вона буде користуватися попитом. Я думаю, десь за місяці вже не буде, буде лише в колекції. 76-метровий Станіслава Джегольський маяк входить до двадцятки найвищих у світі. Його легку ажурну конструкцію збудували на початку 20-го століття за проєктом інженера Шухова. Тисячі заклепок міцно тримають стальні балки у формі гіперболоїда. Зараз відбувається модернізація світлооптичного обладнання. Зараз раніше були стеленові газові горілки, потім були кіловатні лампи накалювання, а зараз у нас використовується LED-овська технологія світодіодна, яка дозволяє забезпечувати дальність видимості вогню до 19 миль. Маяк стоїть на кам'яному штучному острові і вже понад 100 років вказує шлях суднам із моря до Херсонського порту. Сучасна система GPS не здатна з ним конкурувати. Крупнотоннажні суда, йому потрібні орієнтири. Бої можуть зміщатися, маяк стоїть, маяки стоять постійно, це стаціонарно. Володимир Бурдига доглядає маяк понад 30 років. Тиждень удома, тиждень працює тут, на острові посеред лиману. Професія зникає, бо сучасні маяки автоматичні, але тут без людини не обійтися. В зимнє время взагалі днем приходилось працювати от по запросу ПРДС, постріл лінії судов. Капітани просять, щоб їм днем включили, їм краще, коли по льду йдуть вони, льодова обстановка, або туманчик. Унікальними маяками можна помилуватися не лише на марках. З травня до вересня для туристів відкриті Воронцовський, Сіверсів передній та Генічеський маяки. Станіслава Джегольський нині на ремонті. Тут прийматимуть гостей вже наступного року. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», ICTV. Як хасиди зустрічали Новий рік на українсько-білоруському кордоні, про що домовилися на зустрічі Путін та Лукашенко, і хто таки засватав Вітольда Фокіна в тристоронню контактну групу? Це головні теми, якими переймалися користувачі соцмереж минулого тижня. Олег Корнієнко зібрав найцікавіші думки і реакції. Роки минають, а в українській політиці майже нічого не змінюється. Кум, брат, сват, знайомі. Саме такою була реакція соцмереж на новий скандал навколо українських перемовників у Мінську. В епіцентрі уваги – колишній прем'єр України Вітольд Фокін. Його онука-співачка Маша Фокіна натякнула. Посаду дід отримав завдяки їй, а точніше її зв'язкам в офісі президента. Мовляв, з Андрієм Єрмаком у неї добрі стосунки ще з дитинства. І саме вона познайомила Фокіна з головою президентської канцелярії. Але таке одкровення співачки обурило соцмережі. На сторінках користувачів з'явилося чимало дописів. Всі вони різні, але наголошували на одному. Такий відбір кадрів неприпустимий. Правда, на цю тему було й чимало жартів. Фокін каже, що не помнить, що в нього є внучка. Висміяли користувачі й зустріч Путіна та Лукашенка. Вони бачилися в Сочі. Дописувачі навіть провели аналогію. Мовляв, свого часу перед втечею Янукович теж літав до Сочі. Але чим усе скінчилося, ми добре пам'ятаємо. На зустрічі Путіна і Лукашенка інтернет-дописувачі висміяли пози, у яких вони сиділи. Простір одразу заполонили меми та фотожаби. Лукашенко приїхав до Путіна просити гроші, і варіацій було достатньо. Користувачі натякали, аби отримати кошти від Росії, батька ладен на все. У мережі згадали і про популярне прізвисько Лукашенка – вусатий тарган, а Путіна зобразили як моль. Таке псевдо він мав під час служби у ФСБ.
Ну а ще майже цілий тиждень ми спостерігали за ситуацією на українсько-білоруському кордоні. Там тисячі хасидів намагалися потрапити до України на святкування свого нового року. І хоча через карантин рубежі закриті, паломники надії прорватися не втрачали. Вони штурмували кордони і навіть співали українські пісні. Українські можновладці не розчулися, тож образившись, паломники поїхали. Однак користувачі соцмереж найбільше обурило, що після себе залишили хасиди. Ось таким був наш кордон після паломників. Наші рубежі вони перетворили на суцільне сміттєзвалище. Щоправда, у соцмережах було чимало дописів, в яких намагались виправдати хасидів. А де вони мали кидати сміття, якщо ящиків немає при дорозі? Вони теж живі люди, а навколо ні біотуалетів, ні смітників. Та завершити хочу на позитивній ноті. Покажу вам відео, відзняте у Сполучених Штатах. Воно набирає мільйони лайків, репостів, коментарів. Ось лише погляньте на цей ролик. Агресивний ось у долині Каталуччі атакує фотографа. Чоловік спочатку намагається поводитися спокійно і не провокувати тваринку. Але коли зрозумів, що звір просто так не відчепиться, фотографу довелося піднятися і швиденько сісти в машину. Що ж, на цьому я з вами прощаюся і нагадую, не забувайте підписуватися на нас у соцмережах. У Мюнхені заборонили алкоголь на території Октоберфесту. Нині там патрулює поліція. Раніше влада заборонила сам пивний фестиваль, який мав початися минулими вихідними. Вперше з часів Другої світової війни свято скасували. Втім, фанати пива організували свій Октоберфест. Деякі паби виставили довжелезні столи, за якими сидять великі компанії гостей. Атмосфера дуже нагадує класичний пивний фестиваль. Організатори переконують, що на події врахували карантинні обмеження, однак у масках, хіба що обслуговуючи персонал. Тож, аби зменшити кількість відвідувачів, поліція заборонила барам продавати алкоголь. Це усе трішки не так, як на фестивалі Октоберфест, бо я там щороку бувала, але нам і така організація до вподоби. І наразі це усі факти. Більше вже у випуску о 15:45 із Оленою Фроляк. Я прощаюся до завтрашнього ранку. На все добре, бережіть себе.